Доброго дня, дорогі мої чернишані. Я Руслан Богдан, народний депутат, якого от ви обрали. Я розумію, що ви обирали не тільки мене, а обирали в першу чергу, тому що я підтримувався і висувався від «Батьківщини». Я є членом фракції «Батьківщина» в Верховній Раді. Я з величезним задоволенням з вами разом тут на цьому святі. Я вітаю вас з цим прекрасним першим літнім днем і з таким величезним і приємнішим святом – Днем дитинства. Я хочу побажати вам і попросити, щоб ви виховували дітей так, щоб вам не було соромно в майбутньому, бо це наше майбутнє, це найдорожче, що в нас є. Як я сподіваюся, соромно тим вчителям і батькам, які виховали сьогоднішню владу, яка, ну, не нехтує нічим і тільки займається тим, що вже добиває свій рідний народ. Але сьогодні приємне свято, я не хочу поглиблюватись в якісь політичні питання. Я хочу тільки сказати вам, що я з величезним задоволенням вітаю вас всім святом, вітаю ці колективи, що Чернухінська земля – це взагалі Полтавська земля, це, ну, я не знаю, найславетніша земля, колиска духовності української. Земля, ми нащадки Григорія Сковороди, які видатні особистості. На жаль, тільки з влади не везе. Я від себе, отримавши заробітну плату, як народний депутат, я її передаю всю для дітей, які перемогли в конкурсах. З величезним задоволенням, розподіливши її, хочу вручити їм ці призи. Дякую дуже вам за увагу. Ще раз святом. Я щасливий бути з вами. Спасибі велике. Я ще з величезною гордістю хотів би привітати вашого найважливішу людину, яка займається дітьми Чернухінщини, займається колективами, яка небайдужа і яка вкладає все своєю душою і серце. Це Підлісне Ользі Петрівні. Я хочу вручити подяку художньому керівнику Чернухонського центру культури і дозвілля за вагомий внесок у справі виховання підростаючого покоління. Дорогі друзі, у нас сьогодні незвичайний день. День, який ми започатковуємо книгу обдарованих дітей, яка бере свій початок з 2016 року, вересня місяця, і збагачуватиметься досягненнями молодого покоління кожного наступного року. Тож внесіть цю чудову книгу обдарованих дітей Чорнухинщини!